Завали торговельного центру «Амстор», зруйнованого рашистським авіаударом, розбирали всю ніч. На руїнах працювали понад тисячі людей – рятувальники, поліцейські, медики, комунальники, волонтери. Знаєте, це психологічно переживати ті людські втрати, які наразі ми можемо наблюдати тут. Тобто це найважче для мене. Для мене не важко це гасити пожежу, не важко важкі речі піднімати, важко дивитись на загиблих людей. Зранку на місце трагедії у Кременчук прибула генеральний прокурор України Ірина Венедіктова. На 6-ту годину ранку було відомо про 18 загиблих у «Амсторі». 36 людей зниклі безвісти. Ми ще не розуміємо, скільки там залишилося. Тільки розбирають завали в тій частині, де, можливо, найбільша кількість людей могла бути, хто не вийшов в момент повітряної тривоги. На зараз у нас 18 тіл знайдено і 6 фрагментів. Більшість тіл дуже сильно опалено, лише 2 тіла. З 18 нам вдалося впізнати. Правоохоронці відзначають, що встановлювати особу загиблих доведеться із допомогою ДНК. Ми розбили по секторах, як ви вказуєте, слідчі міліції у нас оглядають трупи, слідчі служби безпеки оглядають безпосередньо приміщення з використанням квадрокоптерів, інших заходів, необхідних для огляду. Подальшому ми ці огляди будемо співставляти і призначати ДНК по трупах, які на сьогоднішній день не встановлені. Лабораторії прибули, працюють. Генеральний прокурор України Ірина Венедіктова наголосила, що розслідування обставин цієї жахливої трагедії має стати зразковим. Тому цей злочин інший, ніж решта, та, от які ми вже спостерігали. По-перше, звичайно, зрозуміла історія, що це воєнний злочин, буде 438-й і буде притягатися російські військові. Але з іншого боку, працівники, про що нам сьогодні повідомили, вони знаходилися в цей час на території цієї величезної будівлі. І насправді ми мусимо це зараз робити зразковою справою для всієї України. Треба дбати про наших громадян. І якщо ми розуміємо, що які дорослі люди, вони мають самі розуміти так само, що якщо йде повітряна тривога, то треба вибігати і прятатися, де б ти не був. В Києві, Кременчугу, в Харкові, у Львові. Це не просто так, ми у війні. А з іншого боку, є спеціальні відповідальні люди за це, які мають достатньо грошей і впливу тримати такі великі будівлі. Це означає, що вони мають мати достатньо відповідальності для того, щоб забезпечити життя дітей, які, наприклад, не можуть швидко зорієнтуватися. І якщо працівники залишалися на цей час, під час повітряної тривоги в будівлі, це велике питання. І я дуже прошу, щоб ви з цим питанням розібралися. Міський голова Віталій Малицький оголосив 28, 29 та 30 червня у Кременчуці триденну жалобу за загиблими внаслідок ракетного удару ПТЦ «Амстор». І вже надвечір стало відомо, що за процесуального керівництва Кременчуцької окружної прокуратури розпочато досудове розслідування за фактом службової недбалості, що спричинило тяжкі наслідки. Тобто прокуратура перевірить дії службових осіб торговельного центру, які не забезпечили евакуацію під час ракетного удару. Вікторія Пальчик, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.